минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Знищили особовий склад і фортифікації загарбників. Українські спецпризначенці з Артану та морського центру ГУРУ провели унікальну спецоперацію. Група наших диверсантів висадилася на тимчасово окупованій Тендрівській косі, що в Чорному морі. Про деталі нальоту повідомили у головному управлінні розвідки. Під час бою, кажуть російські військові, зазнали значних втрат. Скількох саме ворогів ліквідували наші силовики, наразі уточнюються. І вже, напевне, відомо про знищення броньованої техніки, зокрема багатоцільового легкого гусеничного броньованого тягача та комплексу радіоелектронної боротьби. Після виконання завдання усі спецпризначенці повернулися живими. Тендрівська коса – це вузький острів, розташований неподалік Криму. Його протяжність – близько 65 кілометрів. Гурівці попереджають окупантів. Далі буде.